ним суддею. Ну і залишали щось типу по нашому конвертику йому. Знайомство ввічливо відбувалося, всі конвертики заверталися. Народ кмітливий соображав, що принесли мало. Ага. На другий день несли в кошолках, в валізках, в общем, побільшенько. Настрій у судді псувався, всі кошолки заверталися. Народ кмітливий збагнув, що було-було, ну щоб возами брали хабарі. Такого ще не було. На третій день перли, хто двоколка, хто безтарка, хто гарба, хто на волах, хто на конях, хто що в кого, яка збруя була, або хтось комусь сусідам підводили. Вилітав розлючений суддя вже не до знайомства, дубинкою, палицею своєю, ото що він хромав трохи, розганяв ту скотину з площі, це дискредитація суддів, що хабарі вазами привезли. Хорошо, що тоді мас-медіа не оперативно працювала. Телесйомок в той же день не висіло по всьому світі. Значить, народ кмітливий збагнув, що було-було, щоб взагалі не брав, такого не було. Не було. Не було. А резюме народа вбивче. Краще би брав потрішечку для людяності.